бачення – це як розум, який побачив там, побачив тут і розказав нам. На нашому Поділлі багато-багато дуже талановитих, унікальних людей. І ми, коли дивимося наше телебачення, ми знаємо і розуміємо те, що поряд з нами. То, що в Америці там чи в Парижі десь, то, звичайно, дуже цікаво. Але хочу вам сказати, що в нас дуже є унікальні люди, цікаві. І фахівці, які працюють, журналісти, вони роблять величезну-величезну справу. І можуть допомогти самому біднішому, самому стражденному. І можуть розказати про якусь людину, про таку, як би сказати, не показну, але яка внутрішньо має таку глибину. Є що послухати і є що показати. Фахівці на нашому телебаченні дуже чудові. Я їм бажаю здоров'я. Вітаю з таким гарним ювілеєм. І хочу, щоб ви дочекалися сучасного-сучасного обладнання. Щоб це було шикарне, супер обладнання сучасне. Щоб ви не думали, як з якогось картону зробити студію. Щоб ця студія була, вона вся рухалася так, як вам треба. Щоб ви думали тільки про свої якісь творчі проєкти.